Цими вихідними у школах Полтавщини відбулися випускні вечори. У Машівському ліцеї, Карлівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 3 та Кошманівському навчально-виховному комплексі на святах побував народний депутат-захисник Артем Вітко. Він привітав школярів, вчителів та батьків. Побажати батькам терпіння, а звісно, випускникам це в жодному разі не опускати руки і йти вперед до своєї мети. І все вийде, думаю. Того дня шкільні зали та подвір'я були заповнені вщент. Привітати випускників прийшли їхні батьки, рідні, вчителі та друзі. Дуже хвилююся, як завжди, як будь-який учитель, особливо класний керівник. Бо для класного керівника діти, саме ви розумієте, це щось рідне, дороге. Недаремно діти говорять, класна мама. Мабуть, так і треба говорити. Бо 7 років, які я провела з ними, я стала їм другою мамою. Вони для мене діти, я їх люблю. Що зараз відчуваєте? Тривогу, звичайно, але й гордість, неймовірну гордість. Бо моя частинка невеличка, але все ж таки у їхньому формуванні і вихованні, мабуть, є. Хоч я завдячую, звичайно, батькам, що так довірили своє найдорогоцінніше, вклали їхні маленькі долоньки в мою руку і дозволили вести країною знань. Випускники зізнаються, для них це, звісно, свято, але сумне. Адже нині настала відповідальна пора прощання зі школою та з дитинством. Ой, відчуваю якусь таку тривогу на душі. Все-таки це дуже відповідальний момент, такий важливий крок в житті і хочеться зробити цей крок достойно. Відчуття дуже змішані і хвилювання переповнює, але в той же час я дуже рада, що нарешті цей день наступив